В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Восьма доба російського теракту на Каховській ГЕС. За інформацією Херсонської ОВА, зберігається тенденція на спад рівня води. Повідомлення щодо спалаху інфекційних хвороб на Херсонщині відсутні. Цю тему, що з морем нашим чорним, обговорюємо з нашим гостем в студії Владислав Балінський, хімік-біолог. Я вас вітаю. Вітаю. І дякую, що ви тут. І ще до нас долучиться Віктор Коморін, директор науково-дослідної установи Український науковий центр екології моря. Будемо більше розпитувати про наше Чорне море. І так, питання до вас. За останніми даними, станом на ранок, середній рівень підтоплення становить 2 метри 70 сантиметрів. Це на 27 сантиметрів менше, ніж учора. І вода продовжує падати. Що ми будемо спостерігати? Рівень води буде знижуватися, але до якої відмітки? Чи скрізь він знизиться? Чи взагалі втече вода? Ну, це потрібно знати саме в якої локації заміри відбувалися. Бо за течією рівень води знижується не одночасно, в різний час. Адже станом на 11 червня фіксували, що Каховське водосховище зійшло майже на 80%. Тобто, це більша частина. І якщо порахувати в загальних цифрах, це виходить десь порядка 14 кубічних кілометрів води. Тому я вважаю, що зараз вже річ йде про те, що залишилося десь майже 10%, не більше, Каховського водосховища. Тобто рівень теж падає зверху і донизу останнім часом буде не спадати. А може там і залишитися, так? Так. Ті ділянки, які були, поймана частина, то деякі ділянки, вони нижчі інших, і ось там якраз вода залишиться на деякий час. Можливо, буде виникнуть нові озера. Наприклад, ми пам'ятаємо, на Херсонщині відомо Червоне озеро. Це озеро, соляне озеро, дивовижне озеро. Воно теж зараз затоплено, і це озеро вже не буде червоним, воно більш, воно прісне буде деякий час. Потім, можливо, воно повернеться в солоний стан, але з часом. Тобто, саме цей стан, коли Дніпро з ложа Каховського водосховища повертається в свій природний стан, він дуже загрозливий. Чому? Тому що за цей час соцреалізму, як то кажуть, за час революції промислової, було накопичено на дні водосховища дуже багато різних відходів підприємств, виробництв, бо це водосховище було створено якраз для водопостачання великого виробництва і агропромислового комплексу. І це дуже брудна промисловість. Тому от зараз, якраз якщо взяти геоморфологію, то якраз сама глибока частина водосховища – це русло, первинне русло Дніпра. І якраз воно, як сама глибока частина, воно накопічувало у собі цей намул. І якраз зараз, коли Дніпро повертається в своє русло, весь цей намул буде вимиватися в Чорне море. А що там?
О, там дуже багато... Ви кажете, це відходи промислові? Так. Але це, знаєте, такий привіт із минулого від комуняк, можна так казати. Тобто ми можемо не оцінити? Ні, ми зараз дуже чітко знаємо ці загрози. По-перше, річ йде о важких металах, таких сполуках. Це дуже багато різних, бо коли річ йде о виробництві рудозбагачення чи тяжола промисловість, то там може бути і ртуть, свинець, значить, великий змист. Можливо, кадмій, нікель, інші важкі метали. Але це ще не все. Речі йде також о змісті хлорорганічних сполук. Це дуже-дуже небезпечні речовини, тому що, по-перше, вони біорозлагаються, біорозкладуються на протязі сторіч, майже не десятиріч. По-друге, вони мають таку особливість, як біоакумуляція. Вони накопичуються в організмі і тварин, і людини теж, і визивають ряд дуже таких захворювань. Можу сказати, що ще на початку 60-х років, саме в Америці, такі сполуки, як ДДТ, або ДУСТ, його ще називають, це інсектициди, які масово використовувались в сільському господарстві для боротьби з шкідниками. І спочатку 60-х років в Америці вони були заборонені для використання. Але в Радянському Союзі ці сполуки використовувались навіть до 90-х років. І справа в тому, що коли вони осаджалися на дно, вони якби-то виводились з харчових ланцюжків. І фільтри працювали, так? Ні, вони виводились з пищових ланцюжків, вони ж не завжди гарно розтворяються в воді, то вони просто, якби-то були в такому безвредному стані. Але зараз, коли воно все подимається, то концентрація зростає, і воно заново включається в ці пищові ланцюги харчові. Ці промислові відходи, я так розумію, могли попасти в Чорне море або вже попали? Ну, вони зараз, річ в тому, що зараз якраз вони попадають в Чорне море. Що буде з ними далі в Чорному морі? Вони осядуть, вони будуть плавучі, вони будуть в реакції з повітрям і дихати вже буде небезпечно, наприклад, біля моря. Як це відбуватиметься? Ну, для того, щоб можна було, можливо, прикинути, то треба оцінити об'єм можливий. Скільки до нас потрапить? Так, це можна порахувати. Я казав вже, що общий об'єм водосховища десь біля 18 кілометрів кубічних. Тобто, якщо порівняти з середньорічним стоком всіх річок за цей період, десь в червні, за 6 днів, то і порівняти з цим об'ємом, то виходить, що тільки по воді її більше, ніж зазвичай, більше, ніж в 100 разів. Але це ще не все, бо якщо ми будемо рахувати так званий твердий сток,
Бо вода – це не все. Важливо розуміти, яку кількість саме цих нерозтворених частиць намулу несе в собі вода. То вийде, що кількість більше в тисячі разів, ніж зазвичай. Оскільки Чорне море – це є дуже замкнена система, майже саме замкнена з всіх морей в світі, то виходить так, що це дуже і дуже, дуже важке навантаження на екосистему, і можливо, наслідки можливі будуть дуже, довгими і спостерігати будемо десятиріччя їх. По-перше, чому йде мова? Та кількість мусорок, ми її бачили власними очами на узбережжі. І зрозуміло, що якщо річ йде про органічні рештки рослинності та інше, то це одне. Якщо річ йде якомусь смітті, наприклад, пластик чи важко розлагаємо спалуки, рештки, то це інше. Тобто та кількість пластику, яка потрапила в Чорне море, в Одеський залив, потребує якогось рішення. Не тільки пластик, ми бачили навіть холодильники, подушки, матраси, все це воно лягло на дно і забруднює море. Адже це тільки засмічення. Це видиме, що так, ми можемо побачити. Так, ми маємо казати саме за забруднення, бо, як я вже казав, всі ці спалуки, вони потрапили у море, і ми бачимо навіть по кольору, що це не морська вода. І є такі індикатори, бо якщо заміри зараз показують нам, що сольоність води десь біля 3 промілій, а зазвичай така сольоність десь 10-12 промілій. Норма, так, 10-12. Так, але 15-17, на початку літа вона нижче. Це якраз вказує нам на те, що це саме річна вода, і ми вже розуміємо, які спалуки є загрозою. Але це все впливає не тільки з точки зору можливого бактеріального на організм, я маю на увазі епідеміологічної загрози. Але це все впливає ще і на біологічні системи. І Чорне море дуже вразливий біогеоценоз, бо в ньому дуже тонкий цей слой живих істот. Нема куди дійтися. Так, біля 100 метрів, бо нижче це вже сірководородний такий вчасток. Давайте почуємо думку ще одного спікера. До нас долучається Віктор Коморін, директор науково-дослідної установи «Український науковий центр екології моря». Вікторе, вітаємо вас і дякую, що ви з нами. Добрий день, шановне ведуче, добрий день, глядачі, добрий день, Владислав, радий бачити. По-перше, вибачте, що не зміг бути в студії зараз, бо багато справ пов'язаних саме з цією аварією. Спочатку дозвольте обновити ту інформацію, яку я не так давно вже давав. По-перше, по супутниковим даним ми бачимо, що забруднена вода вже зайняла майже половину північно-західної частини Чорного моря. Вона спустилась аж до Дністра. По-друге, наші проби показали, що в Одеській затоці біля узбережжя не дійшла поки що саме забруднена вода, тобто вона йде морістіше.
Це потребує певних зусиль і досліджень, тому що потрібно вийти в море взяти проби води, донних відкладів, біоти вже безпосередньо в морі. Ми зараз ведемо переговори з військовими, з тим, щоб на їх суднах це зробити. Це є вкрай важливим, оскільки ми розуміємо, що вода буде просуватися південніше і може затронути не тільки українські води, а й води Румунії і Болгарії. Наскільки вона дійде до Турції, то вже інша справа, то вже за допомогою моделювання. Але ми повинні знати, які забруднювачі є в Чорному морі наразі. Ми на це питання поки що не можемо відповісти, тому що, як я вже сказав, більша частина забруднювачів, вона йде морістіше, аніж біля Одеського узбережжя. Це по-перше. По-друге, стоїть питання у формуванні краткострокових, середньострокових та довгострокових заходів щодо що з цим робити. В короткострокових заходах це потрібно нам оцінити, як саме було забруднено, зробити модель відповідну для того, щоб зробити прогностичні дані, що буде далі. Причому прогностичні дані не тільки на місяці, а й в якісному показнику, як це змінить взагалі Чорноморську екосистему. Тому що зрозуміло, що солоність впливають певна кількість біогенних речовин, впливають токсичні речовини. І це зрозуміло, що це комплексний вплив, і яким чином цей комплексний вплив перетворить екосистему Чорного моря, мається на увазі загалом північно-західної частини Чорного моря, ми ще не знаємо, ми ще це вивчаємо. І зрозуміло, що ця робота буде тривати не один, не два, і навіть не три дні, тижні та місяці. Якщо є питання, то будь ласка, тому що я можу досить довго про це розповідати, і, можливо, у вас є якісь більш, скажімо так, цікаві питання, які ви хотіли отримати відповідь. Вікторе, цікавить питання таке практичне, тому що одесити все рівно будуть продовжувати свій сезон літній, так, бо літо одне у нас є, і всі так сподівалися, що убезпечать пляжі і люди підуть, але вже розуміють, що вода ще більш забруднена. Вже місцева влада закликала не купатися в морі. Ви також попередньо казали, що ні в якому разі в воду заходити не можна, але люди все рівно порушують це правило, не чують. Що, на вашу думку, має зробити влада, аби убезпечити одеситів від купання? От як на початку війни, якщо ви пам'ятаєте, всі пляжі були закриті навіть літочками такими, огорожені входи до пляжів. От це потрібно і зараз зробити. Оскільки не всі люди розуміють, що у воді можуть бути як токсичні речовини, наприклад, нафтопродуктів, щоб ви розуміли, кілька днів тому, сьогоднішні дані ми ще обробляємо, кілька днів тому було в 5 разів більше, ніж фонова концентрація, ніж ГДК, гранично допустимі концентрації. Зараз забруднення все більше і більше, тобто якщо вчора ще була солоність 7 промілій, то сьогодні вона 4 промілі. Тобто це все більше і більше та от забруднена вода з токсинами. Як я вже сказав, нафтопродукти ми знаємо, а що там ще є, поки що вивчаємо. Крім того, там є, безумовно, є і можуть надійти більше патогенні мікроорганізми, які безпосередньо можуть спричинити низку захворювань. Дуже це небезпечно, небезпечно не тільки для тих, хто купається, а для оточуючих людей, тому що вони можуть заразитися. Як сказала санепідєм, зараз то нема ніякої значного перевищення, але вода все більше надходить і все більш забруднено надходить. Оце потрібно розуміти, що сьогодні нема, а через
кілька годин вона вже може бути присутня в воді. Вікторе, ви згадали, що Центр екології моря буде займатися і короткостроковим, і довгостроковим плануванням. А що нам відомо про очищення? Чи море саме себе очистить? Чи це ми якось механічно повинні зробити? Що в довгостроковому плануванні? Те, що викинуло на пляжі, те, що в рекреаційній зоні, то ми повинні саме це сміття зібрати і відповідно очистити забруднення. Зрозуміло, що частина моря справиться з якоюсь частиною, але більша частина може бути задепонована в донних відкладеннях. І потім вже, коли шторма, коли, скажімо так, великі вітри, великі хвилі і течії, воно знову піднімається в морську воду і знову стає забруднення. Це так назване вторинне забруднення. Це також ми повинні розуміти, що воно нікуди з системи просто так не дінеться. Для того, щоб воно очистилось, потрібно, щоб пройшли не місяці, а роки. І наостанок ще питання. А то і десятиліття, вибачте. Так, і наостанок питання. Так. Чи відомо щось, що колеги ваші з Румунії, Болгарії, Туреччини роблять для того, аби не допустити у себе там подібної ситуації? Що знаєте? Зараз поки що вони, скажімо так, моніторять на постійній основі якість своїх вод. В них є певні служби безпеки, які також працюють з населенням і працюють на кшталт нашого МЧС, в чрезвичайних засобах для того, щоб якщо якесь буде забруднення, з яким можна впоратися механічними засобами, то вони готові до цього. Наприклад, нафтопродукти. Це як приклад. Ми почули вас. Дуже дякую, що знайшли час. Долучились до ефіру Віктор Куморін, директор науково-дослідної установи «Український науковий центр екології моря», був з нами на зв'язку. Владиславе, ви теж були біля моря нещодавно. Я дивилася ваші відео. Ви знімали весь цей жах забруднення. Що ви помітили? І я знаю, що вже і викидує морських жителів прямо на пляжі, так? Так, дійсно, ми повинні розуміти, що річ йде о том, що уся майже нижня течія Дніпра, вона впізнала на собі такий вплив дуже-дуже величезний, який майже знищив всіма мешканцями національний природний парк Ніжньодніпровський. Угу. Тобто ця територія біля 80 тисяч гектар, заплавна територія, вона майже вся була змита. І тому це дивовижно, але це дуже-дуже плохі новини для всіх мешканців, саме навіть водоймища, бо такі показники соленості, які є, навіть в опрісненому морі, вони ніяк не підходять ні для пресноводної риби, ні для амфібій, ні для рептилій, які теж потрапили, наприклад, пресноводні черепахи потрапили в море. Тому я те, що бачив і здивувався, я за 32 роки вже в Одесі живу і вперше таке бачив, як на морському узбережжі хор жаб, так. Але це було ще 10 червня, тоді море було спокійніше, а потім, коли вже почався нагінний такий дуже сильний вітер, то дійсно вони вже відчували собі погано дуже. Тобто всі ці амфібії, всі риби,
в кінці кінців вони загинуть. Але ну, це ще не все. Ми бачимо на узбережжі дуже велику кількість решток рослинності. Причому одесити дивуються такі коріння, дуже ну, гарні виглядають. Це коріння якраз болотної рослинності. Бо коли ми кажемо про Ніжньодніпровський національний парк, ми розуміємо, що це водноболотне угіддя, рамсарське угіддя, так зване, з міжнародним статусом. Вони мають охоронний статус, і не один, ще вони охороняються Боннською конвенцією, Бьорнською конвенцією, деякими іншими. Ну, десь біля тисячі видів живих істот були на цій території. З них біля 350 видів, які були внесені до різних червоних списків Європи. Тобто це зникаючі або види, які є під охороною. І все це було знищено, змито. Ну, наприклад, якщо птахи, вони можуть уйти, але зараз продовжувався сезон гніздування, то птахи многі багато птахів не встигли вивести потомство, бо вони залишилися без діточок. Але якщо казати про таких істот, як ну, норка, як, наприклад, ну, бобри, як барсуки, дуже великі істоти. Багато з них просто згинуло. І ми бачимо трупи, які виносять на узбережжя Одеси в тому числі. Тобто, от всі ці рештки рослинності, це рештки в тому рахунку і видів дуже-дуже вразливих. І, наприклад, кубишка або інші рослини. І я бачив, наприклад, тритона грибенчастого, який є теж в Красній книзі і теж під охороною. Так, тритонів дуже багато. І я знаю, що молодь особливо дуже хвилюється з цього приводу, і навіть до зоопарку нашого приносили амфібій врятованих і інших тварин. Тобто, окрім цього, ну, от зараз вже третій день шторму, і ми бачимо, що ці рештки рослинності, вони здрібнюються, подрібнюються, і воно все створюється в таку кашу, яка потім буде формувати донне відкладення саме в частини між волноломом та узбережжям. І це дійсно потрібно прибирати, бо ця частина, вона замкнена, і потрібно, може, якісь технічні рішення для того, щоб збирати з дна всі ці рештки. Що стосується побутового чи будівельного сміття, його теж дуже багато. Навіть пеноблоки величезні, рештки стропил – це дахові конструкції, їх теж дуже багато. Все це потрібно прибирати. І ось, коли я почув, наприклад, від фахівця, від Віктора Каморіна, що основні потоки забрудненої води, вони за морем, там, де так, глибше. Так, там, де глибше. Але ось цей саме Марістише, так. Але цей ветер він здув плавучі рештки до Одеського узбережжя. Тому дуже важливо зараз розуміти, як цей фронт буде продвигатися. І тут я згоден з Віктором. І
Тому що, ну і теж хочу додати, що зараз ми бачимо, що температура впала, температура повітря, і це, ну, дає нам деякий час ще на підготовку, бо як тільки, якщо збережеться от цей поступ води якийсь час ще, а він ще буде стикати, ну, може, ну, десь 5 днів чи тиждень, я не знаю. Але як тільки буде звищення температури при таких показниках сольоності, може виникнути токсичне цвітіння. Ми з ними вже стикалися, коли ось така піна зелена чи червоний приплив, як ми бачили десь 2 роки тому. Це все дуже-дуже вторинно забруднює море, і це дуже, ну, як-то небезпечно для нас. У мене ще питання щодо відбудови Каховської ГЕС. Деякі екологи кажуть, що не варто відбудовувати її, адже прорив може відродити Великий Луг. Це легендарне місце козацького періоду України. Це колись була заплава Дніпра, і тут було багато риби. Ваша думка яка? Ну, дійсно, під час будівництва Каховського водосховища в Насільницьке було затоплено, тобто люди, які жили в сілах цих, вони були просто викинути звідси. І це історія. Але ми зараз повинні розуміти, що вже система, біологічна система вже перебудувалася в даному місці. І тут є декілька, ну, дуже багато факторів, які потрібно враховувати. Ну, наприклад, ми повинні розуміти, а як, що робити з цією територією, яка оброблялася і яка мала функцію аграрною. Тобто без зрошування вона зараз працювати не буде, а це річ йде, ну, біля 1 мільйона гектар. Це дуже величезна площа, ну, майже десь 15% всього виробництва всього аграрного сектору. Приблизно. Але якщо можливо відновити систему якось без Каховського водосховища, то також потрібно враховувати інші фактори. Наприклад, ну, ми вже казали, що система була дуже сильно відмінена, і в тому рахунку було накоплено, в тому числі було накоплено велика кількість от цих токсичних, токсичного намулу. Ось як він розміщен, цей намул, на в ложі цього водосховища, чи не вийде так, що ми отримуємо болотисту місцевість, безжизненну таку мляву пустелю. Тому потрібно вислухати думку багатьох фахівців, тобто це і ґрунтознавці, це і гідрологи, це і біологи, можливо, геологи, для того, щоб підрахувати, по-перше, вартість того чи іншого проєкту. Це дійсно дуже-дуже відповідальний великий проєкт, який ми, ну, потрібно вирішити, а що робити з цією територією, враховуючи всі інтереси. Бо ми пам'ятаємо, що це робочі міста, бо це промисловість. Але якщо можна відновити водопостачання, наприклад, у Кривий Ріг, бо там Арселор Мітал, чи
В інше, ми пам'ятаємо, що судоплавний канал, судноплавний Каховський канал, дуже великий, потім мережа оросительних каналів, орошувальна система, канал, який об'єднував, постачав воду на Кривий Ріг, це Дніпро, Кривий Ріг канал. Якщо це все можна відновити без водосховища, ну, то це потрібен якийсь проєкт. І наостанок ще одне питання. В Міністерстві довкілля повідомили, що окрім того, продовжується обміління акваторій у нацпарках Великий Луг і Кам'янська Січ. Серед наслідків таке обміління загрожує повним зникненням водно-болотного угіддя архіпелаг Великі і Малі Кучугури. Що ми знаємо про цей парк і що це значить для нього? Ну, ось якраз зараз йдеться про те, що територія, яка була вже сформована як новий біогеоциноз, ну, він штучний біогеоциноз, але це водосховище, воно дуже велике. Ну, площа його десь 2150 квадратних кілометрів. Кілометрів, це 235 кілометрів вздовжку і десь 35 кілометрів вширшку. Це дуже велика система біологічна була. І, наприклад, тільки узбережжя десь біля 900 кілометрів. Ну, уявіть собі, якщо ми кажемо про те, що на узбережжі була вже сформована рослинність, це були дерева, це були вже не степ в первинному вигляді, а це був вже інший сформований біоциноз. То з ним зараз дещо трапляється. Ну, наприклад, ось ці національні природні парки, Кучугури Мали чи інші, вони складалися на острівочках таких. І вони були дуже цікаві з точки зору гнездування птахів. Зараз цікаві, ну, в першу чергу тому, що савці хищні, які могли, наприклад, каштувати пташенят чи розорювати гньозда, вони не мали доступу на ці місця. Тобто, як вода зникла, вже зовсім по-іншому буде складатися оці біологічні відносини. Це майже зникнення національних природних парків. Що стосується парка Великий Луг, він, ну, дійсно, це узбережжя, яке мережувало з цим затопленим Великим Луком, на якому, ну, який був майже калискою в тому рахунку нації, тому що дуже велика кількість селищ, козацьких селищ були на ньому. І це місце дуже сильно відрізнялося від степової ділянки, яке було майже пустинною, бо степ дуже цікава система біологічна, але вона дуже аридизована, вона дуже засушлива. А Великий Луг – це була система, яка була насичена водою, яка була дуже вражає, дуже велике давала. Тому там працювали люди. Так, тому саме екологи, вони коли дивляться на історичні факти, дійсно вони хочуть відновити цю історію. Але, як я вже казав, це потрібно вивчати для того, щоб розуміти, чи можливо це зробити, чи ні. Владислава, я вам дякую, що завітали. Дякую за відповіді. Владислав Балінський, хімік-біолог, був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.